Відкритий кубок міста з художньої гімнастики відбувається щороку у Хмельницькому. На змагання приїжджають учасники з різних міст України. Христина Берник з міста Чернівці не вперше приїздить на ці змагання. Художньою гімнастикою займається 1,5 роки. Дівчина розповідає, задоволена тим, як виступила, але не всі вправи вдалося виконати. Виступала Христина з м'ячем. Мені дуже подобається спорт. Я не дотягнула поворот в захват і не зробила два шаневрізки. Думаю, що добре, але є теж сильні дівчата. Тренер Христини Берник Анастасія Гуменюк каже, цього року учасниці виступили краще, ніж торік. Результатом задоволена. На відкритий кубок міста приїхала з командою із 22 учасників втретє. У нас є 5 предметів. Це скакалка, обруч, м'яч, булави. Є чим важче предмет, наприклад, булави важчий предмет, ніж м'яч, наприклад. Да? Тобто все залежить від предмету і від дитини. Змагання рівнем стали краще, ніж в тому році. І, в принципі, діти з кожним роком ростуть і ростуть. Достатній рівень. Мама учасниці з Хмельницького Альона Мазепа каже, це важкий вид спорту, потребує постійних тренувань. До цих змагань готувались місяць. Тренування з художньої гімнастики відвідують 4 рази на тиждень. Це чудовий вид спорту, і фізична підготовка, і красивий. Я дуже задоволена, і фігура чудова. Вид спорту важкий, але воно того варто. Дуже мене радують результати, і дитина задоволена, ну і я як мама задоволена. Вероніка Мазепа займається художньою гімнастикою 4 роки. Найбільше подобається виступати з м'ячем, розповідає дівчина. Я люблю завжди медалі заробляти і з предметом виступати, з м'ячем. Такі змагання є чудовим досвідом для учасників, говорить тренер з художньої гімнастики Оксана Литкіна. Ті дітки навіть переможці, вони все одно це досвід вони отримують обов'язково для майбутнього, для майбутніх змагань, для майбутніх тренувань. Ну, роблять висновки, тому що помилки допускають всі. Ті учасники, які набрали високі результати на відкритому кубку міста з художньої гімнастики, отримали право виступати на чемпіонаті області, який відбудеться за місяць, каже головний суддя відкритого кубку міста з художньої гімнастики Олена Реп'йова. На відкритому кубку міста з художньої гімнастики в цьому році приймає участь 460 дітей з 28 команд зі всієї території України. До нас приїхало багато команд з Києва, з Дніпра команда, з Кам'янця-Подільського, зі Львова, з Калинівки, з Рівного 2 команди. Діти, які на цьому чемпіонаті покажуть гарні результати, вони мають змогу виступати на чемпіонаті області, який вже відбудеться за місяць. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.